Знаєте, ми так безпечно ставимося до власного життя, коли не реагуємо на тривогу, сидячи на дивані, коли на мотоциклі мистер катаємось, ну як по себе, і не розуміємо всю небезпеку того, що може з нами трапитись. Слухай, я реально ледь говорю вже. Коротше, поки мене не почали називати Богдан Грецький, тому що я майже учений салат, блядь. Я вам хочу сказати, здатність до свого життя і до здоров'я більш відповідально. Не те, що я не відповідально ставився на здоров'я і щось якось конкретно призвело до такої ситуації, але я розумію, що постійні мої стреси і нерви теж є тому причиною.